Звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви, яка донедавна була структурою Московського патріархату, прийняте депутатами обласної ради 8-го скликання на пленарному засіданні 12-ї сесії, містить 6 пунктів. Депутати просять прийняти закон про заборону діяльності Російської православної церкви в Україні, піддати санкціям керівників єпархії, арештовувати їхні майно і рахунки, які мають бути спрямовані на відбудову України, та призупиняти використання громадами ОПЦ пам'яток історії та архітектури, каже депутатка обласної ради Аліна Коваль. Так, винесли портрет Кирила Гундяєва з офіційного кабінету Онуфрія. Але після цього він же приймав там полонених окупантів. Благословляв на щасливе повернення додому. Без суда, без певних дій. Після того синоду ми побачили Ізюмську єпархію, яка абсолютно підтримала тих, хто прийшов і окупував, які організували катівні на тих територіях. За словами директорки обласного департаменту інформаційної діяльності, культури та релігії Інни Михайлової, Хмельниччина – лідер у процесі виходу релігійних громад з УПЦ. 142 громади виявили бажання вийти з УПЦ. І у нас вже зареєстровані 111 статутів церков, які перейшли в Православну церкву України. І крім того, в нас ще в адміністрації знаходиться 17 пакетів документів, які теж будуть перереєстровані. Аліна Коваль каже: реєстрація не відбувається зовсім. Юридичних прав суб'єктності як юридична особа ці громади досі не отримують. Звільнилася людина, яка мала доступ до цього реєстру. І це виключно питання в тому, що прийшла нова людина, яка має наново отримати доступ до цього реєстру, щоб мати можливість реєструвати статути. Депутатка від фракції «Батьківщина» Оксана Каденко каже, фактів російської пропаганди представниками УПЦ чимало, та реакція на них правоохоронних органів поодинока. Тому пропонує доповнення. Такі релігійні громади загрожують національній безпеці. Із цим доповненням 48 із 51 депутата за звернення проголосували. Не підтримали його троє. Одна депутатка на момент голосування не перебувала в сесійній залі, двоє від коментарів утрималися. Є зареєстрований законопроект вже досить відносно давно у Верховній Раді про те, щоб депутати все-таки на своєму законодавчому рівні, тому що в нас таких повноважень в нашому регіоні заборонити немає, все-таки прийняли рішення. Юристка Руслана Матущак каже, припинити діяльність релігійної організації може лише суд. Коли буде встановлено причинно-наслідковий зв'язок, що ці організації безпосередньо брали участь у, допомагали, скажімо так, країні агресору і, можливо, якусь брали таку незаконну пропаганду, здійснювали, тоді вони будуть нести відповідальність і, звичайно, тоді будуть ліквідовані. Загалом же на пленарному засіданні 12-ї сесії обласної ради депутати ухвалили 30 питань порядку денного. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.